Нещодавно мережу облетіло відео, на якому агресивна жінка проганяє з дитячого майданчика дітей з особливостями розвитку. Це ж діти. Мені здається, що в цієї жінки немає серця. Всі абсолютно в шоці від того, що це відбувається в наші часи. Одне бажання – дати в диню. Людині, яка себе поводить таким чином. Зірковий шлях не міг оминути увагою таку ганебну ситуацію, про яку говорять з усіх усюд. Та дізнався, чи готові знаменитості, аби їхні діти на навчалися разом з дітьми, що мають особливості розвитку. А також уперше і лише у нашій програмі знаменита співачка розповість про діагноз свого сина та чому вона боїться за інших дітей. Співачка Мята вперше і лише зірковому шляху зізналась, що має 13-річного сина Юрія, у якого враження головного мозку. В нього на головному мозку два рубці, тобто це як інсульт стався, і які не заживають. За словами жінки, у 4 роки у її сина раптом почався зворотній розвиток. Далі були довгі місяці обстежень, пошук лікарів і нарешті діагноз. Щоб ви розуміли, у нас таких дітей навіть немає де лікувати. Було на той час. Ми знайшли єдину клініку і єдиного лікаря, який правильно поставив діагноз. У нас що, були раніше школи-інтернати, і вони просто таких діток віддавали в ці школи-інтернати, закривали, щоб їх не бачили. Що там робилося, ніхто не знав. Як розповідає жінка, до 10 років її Юрко навчався у приватній школі, де були спеціалісти, що могли працювати з такими дітьми, як її син. А останні роки Юрій вже ходить до державної школи в інклюзивний клас. Такі навчальні заклади почали з'являтись у нашій країні зовсім недавно. Та попри впроваджену в Україні програму інклюзивної освіти, співачка Мята ледь стримує емоції. Шкіл, де могли б навчатися діти з особливостями розвитку у нас, катастрофічно мало. Нам бракує спеціалістів, нам бракує шкіл, якихось центрів. Якщо в нас зараз створюють навіть такі центри, то вони коштують просто шалених грошей. Просто шалених грошей. Наприклад, інклюзивна приватна школа – це мінімум 25 тисяч гривень, щоб ви розуміли, на місяць. Це мінімум. А додайте ще ліки, там, таблетки, уколи, реабілітологи, логопеди. Але не тільки країна не готова до таких дітей, як її син, каже Мята. Багато людей навколо донині неадекватно реагують на її Юрія. Раніше, от, наприклад, якщо він міг або щось викрикнути, або відразу дивилися, «Боже, у вас невихована дитина». А були такі реально ситуації, чомусь тато не міг зрозуміти, чому хлопчик сидить такий великий і щось, я не пам'ятаю, дитина, здається, вдарила Юру, і Юра, я тобі дам, там насварився, а тато це побачив, і він почав там бігти до моєї дитини і почав щось там йому розповідати. Звичайно, Юра цього не розуміє. Ось, і тоді вже вступаюся я або чоловік. Психологиня і кандидатка юридичних наук Олена Адамова застерігає, на будь-яку дитину жодна доросла людина не має права підвищувати голос. Це заборонено законом, кричати на іншу дитину. Тому що ці діти на особливий стан сприймають реальність, сприймають нас, сприймають голос нас. Тому що ця людина виросте, і вона буде вже травмована. Олена Адамова пояснює, як діяти в різних ситуаціях, коли діти з особливостями розвитку починають проявляти емоції. Якщо ви дуже хочете звернутися до іншої дитини, особливо такої дитини, то це має бути уповільнений голос, тихий, ввічливий та на межі глаз очей цієї дитини. Якщо ви маєте можливість говорити з батьками дитини, то ввічливо розкажіть, чому ви схвильовані, за кого ви боїтеся, за свою дитину. Попросіть поради. Що ви можете мені порадити, як мені пояснити своїй дитині, що ваша дитина не загрожує їй?
Ми вирішили опитати знаменитих батьків, чи готові вони віддати своїх чад у інклюзивні класи, де можуть навчатися діти з особливостями розвитку. У нас в Насті в класі є дитина, яка через інклюзивність класу має можливість навчатися. І це нормально, навпаки, ми всі, як громадяни і держава в тому числі, мали би цими проблемами всіми займатися і робити так, щоб цим діткам було комфортно співіснувати з нами в нашому реальному світі. Я вважаю, що всі діти рівні, не треба нікого розділяти. Ми ж не будемо всіх змінити, ми ж теж у нас корони на голові нема. Моє бачення – це діти. Це діти, ніякого булінгу, ніякого насилля. Діти, які сьогодні мають якісь складнення, вони талановиті, вони добрі, вони гарні. Треба до цього підходити. Я взагалі не бачу різниці взагалі між дітьми різними. Чи це діти хворі ДЦП, чи це діти аутисти. Це все одно діти. Я своєму сину абсолютно не забороняю спілкуватися з ким він хоче. Зовсім не проти, аби його син Леон грався на майданчику з такими дітьми. І хореограф Влад Яма. Я намагаюся, по-перше, пояснити йому, що ця дитина така сама, як і він. Просто, так сталося, що він не може там бігати настільки швидко. Він може не так чітко розмовляє, як ти, але він така сама людина і треба ставитися з повагою. Моя донька у свої 9 років знає про все. І знає про інклюзивних діток, і знає про те, що є геї, і знає про те, що є люди, які змінюють стать. І я її привчаю до того, що це все норма. А от акторка Дар'я Петрожицька здивувала розповіддю про те, що хоча колись людей з особливостями розвитку боялись і ховали удома, у їхній школі був такий працівник. В школі у нас був як охоронець, можна сказати. Він був з синдромом Дауна, але вся школа його любила. І були ті діти, які приколювались, там трошки його допоминали. Але йому було, мабуть, років 30, але він виглядав як ми. І він був свій. Ну це класно. Я дуже поважаю особливо батьків таких дітей. Та попри все, в суспільстві таки ще не готові приймати дітей з особливостями розвитку. Так нещодавно водій маршрутного таксі у Запоріжжі накричав на хлопчика, який показав йому посвідчення інваліда. А потім і штовхнув бабусю, яка захистилась за дитину. Майже одразу мережу облетіла новина та відео, як на Одещині підлітки б'ють хлопчика з особливостями розвитку. А перед цим Україну шокувала новина про те, як у Київській області двоє парубків катували 10-річну дитину з особливостями розвитку. І перед тим, як навчати толерантності дітей, каже Олена Адамова, було б добре навчитись людяності і самим батькам. Неможливо навчити тому, що відсутнє в вас. Цю толерантність слід виховувати в собі. Тобі пощастило мати здорову дитину. А поважай ту мати, яка має такі важкості виховання і матеріальні, в тому числі, такої дитини.